Монети України. Срібні монети для аукціону Віоліті. Отакі монети часом будуть на продаж. Така монета коштує від 4,5 до 5 тисяч. Це 2 унції. Також є самольотики. Отакі визволення. Коники різні по 10 гривень. Львів. Також дуже красива монета. Це кламани. Всякі водолійчики. Лазнюки. І перша монета там кий. Сама дорога то. Ота монета є тираж 2000. Не знаю. 4,5 майже не дають. Ну за 4 би взяли. Я думаю, вона має коштувати 1010. Бо дуже малий тираж і давно вийшла. У мене таких дві. Значить, їх вже не 2000, а 1998. Ну і такі монети дуже красиві. 1500 вони коштують десь на даний час. Такі водолійчики, то вони дешевші, то 5 гривень. Лазнюки, риби, там по 600, по 400. То коли як продасть. Всім дякую, підписуйтесь на канал, буде більше.